Жіночий волейбольний клуб «Хімік» виграв 20-й трофей у клубну колекцію та став семиразовим володарем Кубка України. У вирішальній грі фіналу чотирьох, який відбувся у Кам'янському, дівчата з міста Южно обіграли тернопільську галичанку. В перших двох сетах команда обмінялася перемогами з однаковим рахунком 25-17, а потім підопічні Євгена Ніколаєва вчинили розгром суперника в третій партії 25-10. І в запеклій боротьбі вирвали перемогу у четвертій. Золотим став удар Юлії Бойко. Найкращим гравцем матчу у складі переможців була визнана Тетяна Козлова, а капітану команди Дар'ї Степановській на церемонії нагородження був вручений почесний приз «Міс Український волейбол 2019». Кожен трофей по-своєму дорог. І на сьогоднішній день ми живемо тим моментом, який є. Да? І для нас це була победа в Кубці. Доказати собі і всім, що ми способны побеждать в любом состоянии, потому что у нас очень тяжелый график, нам действительно тяжело, но мы собрались и мы были одним целым командой, это дорогого стоит. Напередодні у півфіналі «Хімік» переміг у 50-й битві лідера суперліги «Прометей» з Кам'янського, який став бронзовим призером Кубку України. Таким чином, команда з міста Южно продовжує залишатися найбільш титулованим жіночим волейбольним клубом України і найбільш титулованою командою Одеської області. У вівторок, 18 лютого, підопічні Євгена Ніколаєва зіграють у Штутгарті заключний матч групового турніру Ліги чемпіонів.